Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. На третину більше, ніж учора. 787 – таку кількість ковід-хворих діагностували на Дніпропетровщині за минулу добу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах – Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград та Кам'янське. В Україні найбільша кількість летальних випадків за добу – 217. Це рекордний показник, який востаннє фіксували ще навесні, кажуть у МОЗ. Загалом в країні за минулу добу на корону захворіли майже 10 тисяч людей. Медики п'ють на сполох, недуга стрімко шириться. Антирекорд за кількістю нових випадків, окрім Дніпропетровщини, у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Київській областях. Натомість Узбекистан спростив в'їзд для туристів. Зелене світло для повністю щеплених мандрівників або з довідкою про наявність антитіл проти коронавірусу, повідомляє посольство України в Узбекистані. В'їзд до країни без обмежень повітряним та залізничним транспортом. В іншому випадку потрібно пройти ПЛР-тест не пізніше, ніж за 72 години до перетину кордону. В Узбекистані діє обов'язковий порядок носіння масок, збереження дистанції та дезінфекції рук. Іноземцям, які прибувають до країни, необхідно у триденний термін зареєструватися в органах внутрішніх справ країни. Грипу, пандемію коронавірусу. Пік захворюваності може припасти на жовтень-листопад, прогнозують у Центрі громадського здоров'я України. Як і раніше, найефективнішою профілактикою є вакцинація, наголошують медики. Це знижує ризик захворювання і запобігає можливим ускладненням. Першочергово робити щеплення від грипу радять людям, які входять до групи ризику. Зокрема, дітям до 5 років, літнім людям, вагітним, а також тим, хто має хронічні захворювання. Можуть щепитися і ті, хто вакцинувався від COVID-19, за умови, якщо з моменту останнього щеплення минуло 2 тижні. Вакцины сейчас уже в Украине, и их сертифицируют, и буквально там в течение нескольких дней, по данным Министерства здравоохранения, эти вакцины будут доступны в Украине, можно будет купить. Можно купить в аптеке, договориться со своим семейным врачом и сделать прививочку от гриппа. З 1 жовтня в Україні зміниться система забезпечення інсулінами. Раніше субвенцію розподіляли з держбюджету на місця. Тепер препарати фінансуватиме Національна служба здоров'я України. За новою програмою пацієнт отримуватиме в сімейного лікаря направлення до ендокринолога. Той складе індивідуальний план лікування в електронній системі та випише на інсулін Е-рецепт. Пацієнт може отримати препарат у будь-якій аптеці, яка працює за програмою «Доступні ліки». На Дніпропетровщині понад 200 тисяч діабетиків, які потребують інсулінотерапії. Складено більше ніж 1500 планів лікування. Я впевнена, що наразі ця цифра вже вдвічі більше, тому що ендокринологи зараз активно цим займаються. І у нас в області всі лікарі-ендокринологи вже записалися на навчання по складанню планів лікування. 65% з них вже завершили це навчання і успішно складають плани лікування для своїх пацієнтів. Смертельна ДТП. У Дніпрі на Донецькому шосе «Хюндай» збив жінку. Це сталося у вівторок 28 вересня, майже о 19-й. Відомо, що легковик рухався в бік Підгородного. За інформацією поліції, 80-річна жінка з візочком переходила шлях у невстановленому місці. Дорога погано освітлювалась, тож водій не зміг швидко зреагувати. Зіткнення не уникнув. Від отриманих травм жінка померла на місці. Водія направили на експертизу. І близько опівночі у Дніпрі сталася ще одна аварія. На перетині проспектів Поля та Орлика зіткнулись ВАЗ та ДЕО. Це сталося, коли водій ВАЗу повертав на проспект Пилипа Орлика. Світлофори працювали у мигаючому жовтому режимі. В результаті зіткнення постраждали двоє. Їх забрали швидкі. У Дніпрі ремонтують підпірні стінки. По вулиці Шевченка, поблизу ліцею інформаційних технологій, одна з 8 стінок, які планують відновити цьогоріч, кажуть у міському управлінні з благоустрою. Цегляний мур розмили літні зливи, ділянка навколо стала аварійною. Зараз ремонтують майже 30 метрів підпірної стінки. Роботи планують завершити до кінця жовтня. На це виділили понад 1,5 мільйона гривень. Виконані демонтажні роботи, розібрана стара підпірна стінка з червоної цегли, зараз зроблено котлован і підготовлені арматурні роботи виконані, підготовлено під бетонування основи підпірної стінки.
Потім, після того, як буде підготовка виконана, будуть виконані бетонні роботи, і потім буде виконуватись кладка з червоної цегли. Ще одна у цьогорічному плані – підпірна стінка на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Короленка. Цю ремонтують планово, адже з 80-х років жодних модернізацій. Перша частина робіт вже завершена – залитий бетон, фундамент та оновлені сходи. Загалом у Дніпрі приблизно 150 підпірних стінок, оновлювати їх почнуть з 2022-го. В этом году у нас 8 проектов, это самый крохотный из них, самый маленький, там сумма там порядка там 600 тысяч гривен. А остальные подпорные стенки, такие как у нас на набережной Сечеславской и в других местах, они более большие. Причем эту стенку мы начали делать, пошли на опережение, то есть для того, чтобы не произошло то, что произошло с набережной. На цьому ж перехресті Хороброго та Короленка капітально ремонтують і трамвайні колії. Їх тут оновлювали ще у 2005-му, і відтоді ніяких ремонтів. Гарантія на нові колії – 10-15 років. Роботи проводять вночі, тому на русі трамваїв це не позначилося. 130 метрів трамвайного пути було замінено. Сюди входить і железобетонна шпала, і рельса, і баласт. Тобто все те, що необхідно при проведенні капітального ремонту, було зроблено. На сьогодні залишилось замінити 70 метрів. Ці роботи будуть зроблені на цій неділі. Потім буде проведена асфальтування. До кінця 2021-го планують завершити ще декілька об'єктів. Із жовтня почнеться ремонт на вулиці Миколи Руденка та на перехресті Робочої і Криворізької. Маршрут 11-го трамвая призупинять. Загалом до кінця року відремонтують ще 800 метрів трамвайних колій у Дніпрі. Парки на туристичній мапі міста. У Дніпрі презентували новий екскурсійний проєкт. Старі та сучасні парки і сквери поєдналися, аби розповісти дніпрянам більше про історію міста. Бачила сплетення минулого і сучасного і знімальна група «Відкритого». Смотрите, что мы видим. Мы видим кинжал, да? Видите кинжал? Вот это говорит о том, что это воин. Екскурсійний маршрут парками та скверами Дніпра стартував від історичного музею. Поруч найбільша в Європі колекція скіфських і половецьких ідолів та баб. Це Соборна гора, де ми з вами знаходимося. Це історичний центр нашого міста. Якщо брати Катеринослав, то тому, ну, звідси починався Катеринослав. Соборна гора – це така, як головка швейцарського сиру, яка з'єднана дірками. І отакож саме у нас підземні ходи, вони йдуть усюди, від Інституту політехніки до Преображенського собору. Від Преображенського собору йдуть 5 підземних ходів різних. Від Потьомкінського палацу також. Далі екскурсанти рушають через сквер Івана Старова. Там на них чекає історична вікторина. Чого не було у сквері Івана Старого спочатку? Кущів, клумб чи дерев? Чого не було? Кінцева зупинка маршруту – Потьомкінський палац. Екскурсія тривала 2,5 години. Кожен учасник дізнався для себе щось нове. Дуже гарний день узнати краще нашу історію нашого міста, наших парків. І така велика нагода трапилася. Ну і ще виграли дуже гарні пряники. Зная город, я здесь прожила всю свою жизнь, я з нової сторони, з більш інтересної, з більш глибокої сторони відкриваю, ну, кожен... Я как бы вот историю давнюю вот такую не помню. Я не помню, когда бы я ее читала специально. Теперь приду и почитаю, и детям расскажу. Екскурсійний маршрут отримав назву «Парки Дніпра від минулого до сьогодення». Головна його мета – розвиток туристичного потенціалу міста. Парків в Дніпрі дуже багато. І кожен парк, він по-своєму відомий і має свою історію. Кожен парк – це історія. Практично у кожному парку є якась пам'ятка архітектури. Тому люди навіть не завжди знають, що це, про що це. Екскурсія – частина тижня туризму у Дніпрі. До неділі, 3 жовтня, кожен охочий може відвідати екскурсії містом. Вони безкоштовні. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
І вже за півгодини о 13:55 на Дніпропетровщині лунатимуть сирени. Так перевірятимуть систему централізованого оповіщення населення на випадок надзвичайної ситуації. Почувши сигнал «Увага всім!», треба увімкнути радіо або телевізор і прослухати повідомлення. Далі дійте за інструкцією. Систему оповіщення перевіряють декілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна і готова до використання. І на завершення випуску ще одна корисна інформація. Сьогодні з 15 до 17 через будівництво метро перекриють рух транспорту проспектом Дмитра Яворницького від вулиці Андрія Фабра до Воскресенської. Як рухатимуться трамваї, тролейбуси та автобуси, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим та в гарного вам настрою.